Чеська столиця стала доступнішою для закарпатців. Найбільші інвестори краю, місцева влада та запорізька авіакомпанія об'єднали зусилля, аби запустити авіарейс Ужгород-Прага. Повітряний коридор вирішили прокласти саме до чеської столиці, бо тільки у Празі та її околицях проживає близько 70 тисяч українців. Авіасполучення з європейськими столицями на часі із огляду на євроінтеграційний курс держави та модернізацію усіх сфер життя задекларовано президентом України. Основна ініціатива голови обласної державної адміністрації, який спонукав нас до більш рішучих дій, тому була пропрацьована схема, як будуть участвувати інвестори. Зараз стадія підписання корпоративних соглашень стосовно видів інвестування коштів для того, щоб цей рейс запустився. У відкритий продаж квитки надійдуть у найближчі дні, як тільки авіакомпанія-перевізник отримає підтвердження початку здійснення рейсів. Тільки ми отримаємо інформацію, то з завтрашнього дня вже відкрита буде продаж. Розклад уже є, номер рейсу є, но Запоріжжя чекає відповіді від нас. Вони готові хоч завтра, і, до речі, вони теж зробили свій вклад. Значить, вони зробили інвестицію в розмірі 10 тисяч доларів на місяць під цей рейс. Це вже заявлено офіційно генеральним директором Масловим по цьому питанню. Авіарейс здійснюватиметься двічі на тиждень. У п'ятницю рейс із Праги до Ужгорода курсуватиме відразу і до Києва, а у вівторок – з Києва через Ужгород до Праги. Тож обласний центр Закарпаття, як транзитне місто, відвідають більше іноземців. Я як депутат обласної ради, я секретар комісії по туризму, рахую, що це питання в моменті, коли з дня на день знімають поїзди на Ужгород, в моменті, коли відкрили автобан, який зараз проїжджає через берегову Мукачеву, де, тобто Ужгород залишається, втрачає привабливість як транзитне місто. Це питання дуже і дуже важливо для Ужгорода. Туристична привабливість прикордонного Ужгорода напряму залежить від того, чи доводиться гостям нашого краю стояти у черзі на кордоні, кажуть експерти з туризму. У цьому ще один беззаперечний плюс – авіасполучення з європейською столицею. Відкриття нового рейсу – це теж нова активність аеропорту, як міста, яке може і транзитні рейси, і чартери приймати, і розвивати новий потенціал. У Львові подібного рейсу нема, на Прагу це теж посилює позиції саме теж міста Ужгорода і, зокрема, тої Західної України, які подорожують. Про Ужгород говоритимуть, що є таке місце, місто, так, воно живе, воно активно розвивається і Ужгород літає за кордоном, не тільки по Україні. Політ на 50-місному літаку Ан-140 з Ужгорода до Праги коштуватиме від 120 євро, туди і назад – від 250 євро. Ціна залежить від дати та класу бронювання квитка. Перший рейс заплановано на 1 жовтня.